Трьох людей убили і трьох поранили росіяни на Донеччині. Удар по Покровську забрав життя двох місцевих жителів, зруйнований інфраструктурний об'єкт. У Дружківці загинув чоловік, розбиті 12 осель, газові та електромережі. З Градів росіяни атакували Часів Яр, там поранені двоє мешканців. Є влучання в 4 багатоквартирні будинки та навчальний заклад. На Сумщині постраждали двоє жителів міста Дружба. По ньому окупанти вдарили із реактивної артилерії, пошкоджені хати та багатоповерхівка. З артилерії, мінометів, а також ракетами з гвинтокрилів ворог атакував Велику Писарівку. Побиті 5 осель. Одна людина поранена на Херсонщині. За добу росіяни обстріляли 10 населених пунктів, били у житлові квартали, понівечено 2 багатоповерхівки, приватний будинок, навчальний заклад та авто. Понад 300 ворожих ударів припало на Запоріжжя. З усіх видів зброї росіяни нищать прифронтові міста і села. І ще з десяток родин цієї доби залишилися без житла. А Харків та Дніпро росіяни усю ніч тероризували шахедами. Рятувальникам довелося гасити кілька пожеж. Чи святкують містяни після безсонної ночі? Розпитаємо у кореспондентки ТСН. У Харкові наживо працює Вікторія Стрільцова, у Дніпрі Анастасія Невірна. Тож розпочнемо з Харкова. Христос воскрес, Віко, тож який він третій Великдень в умовах повномасштабної війни у вас? Воістину, воскрес і, власне, Великоднє свято сьогодні у нас розпочалось із атаки безпілотників. Цієї ночі у нас 6 постраждалих. Один з безпілотників впав просто на приватний будинок, зайнялась масштабна пожежа. Від ранку також в місті неспокійно. Одна за одною лунають сирени повітряної тривоги. І місцева влада закликає дослухатися до повідомлень про небезпеку і сьогодні бути обережними. Крім того, зазначу, що під час повітряних тривог освячення Великодніх кошиків, звісно, не відбувається. Віряни ставляться до цього з розумінням, і поки йде сирена, то перечікують цей час в укриттях. І ми зараз коло храма Іоанна Богослова Православної Церкви України. Нещодавно поруч із ним впала керована російська авіабомба. У храмі тоді попадали ікони, проте вікна вціліли і люди не постраждали. А восени 22-го знову таки поруч влучив ворожий боєприпас типу торнадо. Тоді будівлю посікло уламками, повиривало двері, вибило вікна. І як нам розповів настоятель храму, в той момент відбувався обряд вінчання. Це військовий і його дружина. Я збирався святити обручки молодим, і тут вибух. Я чую один, другий ближче, третій ближче, четвертий вже зовсім. Голосно ми вийшли роздивитися, що де відбувається. Подивилися і я кажу цьому військовому, кажу, війна війною, а вінчання не скасовується. Він каже, так, мені ж завтра на війну їхати. І прибрали храм і повінчали. І сьогодні до цього храму їхали люди з інших сіл та містечок, адже в деяких селах та містечках Харківщини церкви просто зруйновані і освятити Великодні кошики ніде. Серед пошкоджених на Харківщині 34 храми. Нещодавно було влучання 19 квітня у Вовчанську коло церкви. Також більшість храмів були пошкоджені саме на початку повномасштабного вторгнення, коли були запеклі бої за населені пункти. Ми відвідали нещодавно прикордонне, де окуповане село Цупівка Дергачівської громади. Церква там не працює, адже туди було пряме влучання. І люди розповідають, що під час окупації росіяни використовували цей храм як вогневу точку. На дзвіниці були позиції снайперів. І поки відновити цей храм немає змоги, адже ворог надто близько. Це був центр нашого села, гордість нашого села, тому що це самі люди збудували, самі люди хотіли своїми силами. Розбиті всі вікна, розбиті стіни посипані, всередині все обвалено. І така ситуація у багатьох населених пунктах Харківщини. У храмі, у Харкові, у храмах сьогодні також небагатолюдно, адже останнім часом обстріли ворожі почастішали. І втім є віряни, які навіть попри небезпеку дотримуються великодніх традицій. Дуже хочеться перемоги і тихого, спокійного життя. Пасочки пекли вчора з чоловіком, з донькою. Зберемось родиною, за столом посидимо. Настрій тільки один. Ми всі хочемо перемоги. І ви знаєте, то не важливо взагалі, що знаходиться в кошику. Головне, що в нашій душі і що Бог разом з нами.
Із міркувань безпеки у храмах Харкова цьогоріч відмовилися від проведення хресної ходи. Також нічні богослужіння вже третій рік проводять в день, аби не порушувати комендантську годину. А власне, як проходить Великдень у Дніпрі? Настю, тобі слово. Вітаю, колеги. Ми зараз поруч із пошкодженими багатоповерхівками. Вибухи у Дніпрі почали лунати близько 12:30 ночі. І під атакою шахедів були Дніпро та прилеглий Дніпровський район. Я особисто нарахувала щонайменше 10 вибухів. Безпілотники летіли низько над будинками. Було чути їхнє дзищання і прямо от вибуховою хвилею збитих безпілотників у багатоповерхівках повиносило десятки вікон. Минулося без поранених. Мешканці вже отримують гуманітарну допомогу від волонтерів і замість святкувати змушені долати наслідки обстрілу. Це перший раз настільки от прям гучно, що сильно. Раніше було, але не так. Вікон у нас немає в квартирі повністю. Були старі вікна і вікон наразі немає зовсім. Дуже світлий ранок, але ж така халепа в нас случилась. Нічого, будемо жити, все буде Україна. Попри таку гучну ніч, люди все ж намагаються відзначити Великдень. Ми побували у притулку, де вже третій рік мешкають 300 переселенців, переважно з Донеччини та Луганщини. Більшість із них не мають куди повертатись, однак силу духу намагаються не втрачати. Аби провести службу, до шелтеру спеціально приїхали священники ПЦУ, освятили паски та побажали скорішої перемоги. Люди кажуть, рідний дім ніщо не замінить, однак така підтримка дуже важлива. Прокинулася я, настрою нема, тому що це не вдома. Вдома ми празднуємо великий стіл, родичі, гості, церква. Там все окуповано, новин добрих немає, все стріляють, бомблять. У притулку, кажуть, хотіли подарувати людям відчуття свята. Маріупольські волонтери ще й спеціальне пригощення – борщ на польовій кухні. Третій рік ми робимо це свято для наших людей, які тут мешкають. Вони немає вже вдома. Це на сьогоднішній день це їх житло. І чим ми можемо, так допомагаємо. Після цієї ночі, сьогодні було дуже-дуже гучно, люди поспали декілька годин, але вони вийшли. І вони розраховують на якесь сьогоднішнє свято. Мабуть, в Україні самі полишені люди. Їх офіційно називають переселенці. Загалом на прифронтовій Дніпропетровщині Великдень мало чим відрізняється від звичайного дня. Зранку було вже кілька тривог, утім люди сподіваються, що далі день буде тихим і вони зможуть хоча б трохи відчути свято. Студія. Дякую, дівчата. Кореспондентки ТСН Вікторія Стрільцова з Харкова та Анастасія Невірна із Дніпра розповіли, як після нічних обстрілів все-таки містяни йдуть до церков і намагаються відзначати Великдень, хоч із не завжди гарним настроєм, але все одно з вірою в краще.